Футбольні команди розіграють нагороди юнацького турніру у Сумах. Розпочнеться він сьогодні. Участь у ньому візьмуть 8 команд. Виходить 8 команд, 2 групи по 4. Це команди з Липової долини, Краснопілля, Харкова, Барса з Києва. Ми, може, й дербі дочекаємось, Сумська Барса проти Київської. Ми спеціально розвели їх у різні групи. Турнір серед дітей 2010-2011 року народження. Вони зіграють по 3 гри в групі, потім ігри плей-офф. Тобто вони зіграють по 3 гри в групі, потім будуть ігри плей-офф. Завершиться турнір 9 грудня у неділю о 12:00. Відбуватимуться змагання на майданчику спорткомплексу «Сум-ДУ». Крім цього, для футболістів відбудуться ще 2 новорічні турніри. Відбудуться вони наприкінці грудня.